У Коломиї розпочався конкурс кращих бізнес-планів. Переможця чекає грошова винагорода розміром від 5 до 15 тисяч гривень. Організовує змагання фонд підтримки підприємництва «Коломийський бізнес-центр» за підтримки управління економіки міської ради. Детальніше про умови конкурсу розповість Мар'яна Мацьків. Конкурс кращих бізнес-планів фонд підтримки підприємництва організовує із великою відповідальністю. Адже йдеться про немалу суму грошей. До речі, її виділять із міського бюджету. Прийом заявок розпочався 10 листопада і триватиме місяць. Як каже директор фонду Віталій Галайчук, головна умова – це чіткий задум, а правильно викласти його у бізнес-план допоможуть у Коломийському бізнес-центрі, що знаходиться на бульварі Лесі Українки. До цього конкурсу ми запрошуємо існуючі підприємства, установи, організації, юридичні особи, а також фізичних осіб-підприємців, які хочуть отримати додаткове фінансування на свої бізнес-плани, бізнес-ідеї, які вони задумали. Перемога у конкурсі може стати хорошим стартом для підприємства, впевнений Віталій Галайчук. А відбір кращих розпочнеться 11 грудня. Вже через 4 дні оголосять переможця. До речі, відбором займається спеціальна комісія у складі 7 осіб. Це знані в Коломиї люди і експерти. Комісія буде оцінюватись безпосередньо самий бізнес-план і вплив того плану чи тих заходів, які підприємець на розвиток економіки міста Коломиї. Чи то створення робочих місць, чи створення унікальних якихось соціально значимих продуктів чи заходів в місті Коломиї. На попередньому засіданні експертної ради нашого конкурсу було визначено три пріоритети, за якими можна писати ці бізнес-плани і за якими ми будемо надавати фінансування. Щодо пріоритетів, то це в першу чергу виробництво, розвиток туризму, також впровадження енергозберігаючих технологій та устаткування. Бізнес-план, який чіпатиме саме ці сфери діяльності, матиме найбільше шансів на перемогу. Мар'яна Мацьків, Вадим Дудін для телеканалу НТК.